Всім привіт! Сьогодні розберемо українську колядку. Спи, Ісусе, спи. Дуже красива пісня, мені сподобалася. Вона більш як колискова. Я тут її заграв трохи в бистрому темпі. Вона грається в повільнішому, як колискову її співають. Але дуже красива вона. Мені сподобалася пісня. Ну що ж, давайте традиційно з лівої руки. Виставлю трохи. Так, присутні такі акорди. Акорд АМ, акорд С, G, Е, Ф і ДМ. Ну і знову тут Е, АМ. Дуже багато слів до цієї пісні співають по-різному, різні слова. І так само і розбори по нотах, то теж різні, різняться. Один так грає по нотах, другий так. Ну, я підібрав не по своєму, по нотах, але один із варіантів. Спи, Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тя буду колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Так, права рука. Або можна в кінці так. Спи, серденько, спи. А можна так. Спи, спи, серденько, спи. Кому як удобно. Це коротенька, легенька і при тому дуже красива пісня. До зустрічі!